За нашу сцену запрошу людину, яка 100%, ні, 200% підніме настрій вам всім і цим двом дівчатам точно. Бо дівчата стоять сумні, такі не знають, що з собою робити. Напевно, вчора були в плазі, та? Сьогодні погано? Буває. А там, бачу, теж дівчатам погано. Ну нічого, зараз ми ваш настрій піднімемо. Але, друзі, треба дуже-дуже голосно аплодувати, тому що пам'ятайте наше сьогоднішнє правило. Хто не аплодує, то Філіп Кіркоров. Дівчата, чуєте? Чуєте? Отже, Івано-Франківськ своїми гучними оплесками зустрічайте на нашій сцені мегапозитивний Вуйцю! Привіт всім! Зараз я заспіваю пісню Скрябіна. Дуже сильно її люблю. Канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. На твоїх вухах навчути чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я так хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся своєї України. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Я хотів ще розказати таку одну поговорку в клубі «Будь рані». Це навіть не поговорка, то щось таке я навіть не знаю. Кажуть, що коли обрізають капюшон, щоб зробити ковдру, то так само з таємниці роблять прикрасу. Тут треба дуже бути уважним, і ви зрозумієте. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся, то Україна. Не встидайся, то твоя земля, стань для батька нормальним сином. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ваші оплески, друзі, моя популярний Вуйцю! Дякую! Вуйцю, давай ти зі мною зараз зробиш ще один конкурс. Ага, добре. Давай, добре, давай. Знайди мені для цього конкурсу, пам-пам-пам, 5 дівчат. 5 дівчат. Так, 5 добре, дівчат. Все, я пішов. Дівчата, начувайтеся, він пішов. Ага, ні-ні-ні, стоять, стоять. Стоять, ну. Все, пішли. Пішли, тут підказувати не можна. Не можна так. Поки то. Заходіть, заходіть, заходіть. Все, я їх тримаю. Так, все, ти тримаєш. Ні-ні-ні, не втечати. Не тікаєте? О, правильно, о, люблю таких впевнених. Все, приходимо, приходимо. Так. Так, і що вже? Була? Серйозно? То ти вже все знаєш.